Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати батуринські коржики. Це хрустке пісочне печиво дуже смачне і готується неймовірно легко. Спочатку відварюємо вкруту 3 яйця. Нам знадобляться тільки жовтки. До них додаємо 2 сирі жовтки. Грамів цукру, 2 столові ложки білого вина, 200 грамів м'якого бочкового масла, 100 грамів сметани. Все добре перемішуємо. Подрібнюємо 200 грамів горіхів. Ми взяли мигдаль та додаємо їх до масляної суміші. Можна взяти будь-які інші горіхи на ваш смак – грецький, фундук чи арахіс. Тепер всипаємо 500 грамів просіяного борошна та швидко вимішуємо тісто. Розкачуємо його товщиною 8-10 мм та вирізаємо кружальце. Викладаємо коржики на змащене деко. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Подрібнюємо трохи горіхів. Та перемішуємо з невеликою кількістю цукру. Кожен коржик змазуємо жовтком та присипаємо подрібненими горіхами. Випікаємо 12-15 хвилин при температурі 200 градусів. Усім відомо, що в Батурині знаходилася резиденція українських гетьманів, тому ці коржики ще іноді називаються гетьманськими. Цукор в ті часи був дуже дорогим, а гетьмани могли собі дозволити солодощі та десерти з нього. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!